От в таких умовах проходить наша фронтова буденність. Зараз у нас спокійно. Я не понял. А ти мій, а де авторські права? Ти якого сюда мені знімаєш? Де ще права какие-нибудь? Звитяжні хлопці з другої чети, першої сотні. Ёпсель. Борщ покажи, блядь, борщ покажи. Грязно. Ну, совесть мучает. Мне приснились. От в таких умовах доводиться нам переходити з осені в зиму. Давай я, короче, сделаю сейчас подсветку. Оп. Есть. Сейчас пойдем. Заходите. Заходите, не стесняйтесь. Что такое? Смейк стоит. От в таких от умовах воює українська армія, полк Азов. Нічого не видно, абсолютно. Нічого. Ану. От в таких от штольнях ховаємось. Наспіх построєні. Від артобстрілу. Вчора тільки построєні. Ось у нас тут такі от. Уже страшно. От в таких от умовах стримуємо натиск агресора. Щоб не казали, що полк Азов живе в елітних номерах, в елітних якихось будівлях. Ось так і воюємо. Ну, тримайте ще. В таких от умовах. Сломав.